Продовольчий ринок. Перед святами тут людно, покупці вистоюють довгі черги і торгуються, щоб зекономити. Перед Новим роком у попиті фрукти. Банани купила, мандарин купила. Мандарини на ринку коштують від 28 гривень за кілограм і вище. Це турецька йде мандариночка, 32 гривні за кілограм. Перед Новим роком зріс попит на овочі і на ті продукти, які необхідні для традиційного олів'є. Горошок, картопля, яйця, цибуля, огірочок, майонез. Картопля від 4 гривень за кілограм, цибуля і морква трохи дорожчі. Ціни на овочі перед святами продавці переконують, що не піднімали. Цього року дуже гарний урожай, ціна не піднімалася. 5 гривень – дуже гарна цибуля, морковка 6, пожалуйста, на салатики, на все, до любої страви. Банка зеленого горошку від 12 гривень і вище, ковбаса варена – 65 гривень за кілограм. Не подорожчали і яйця. По 22 гривні, 23 гривні, а крупніші – 24. В залежності від категорії яйця. А от червона риба та ікра за останні дні зросли в ціні на чверть. Кілограм замороженого лосося коштує 480 гривень, а ікра – 180. Подолянам це не по кишені, тож продавці уже рахують збитки. Сьогодні три баночки. Это очень плохо, это очень. По сравнению с тем годом, это практически на 40% хуже, чем в том году. Я в том году продала 360 банок икры. В этом году я их вообще практически столько не продам. От силы 200 банок. У подолян цьогоріч новорічний стіл буде економ-класу. Заощаджувати на святковому меню збираються усі, кого ми опитали. Тисячу з чим треба влізти. Менше, мабуть, ніж 400 гривень не вийде. А если еще спиртное, то, наверное, больше, чем 500. Не могу я все позволить. Виктория Паламар, Сергей Захаров для информационного выпуска.